Стан доріг традиційно болюча для України тема, причому стосується це як державних напрямків, так і шляхів місцевого значення. Цього року уряд анонсував масштабну кампанію оновлення дорожнього покриття. Чи задоволені водії, дізнавалися мої колеги. Глибокі вибоїни, великі ями – це багатостраждальна траса Миколаїв-Кропивницький. Місцеві вже давно її назвали дорогою смерті. А «Укравтодор» визнав одним з основних напрямків для ремонту на 2018 рік. Але нічого так і не змінилося. Навіть попри те, що люди перекривали рух, сподіваючись хоч якось привернути увагу до проблеми. У нас більше 3000 кілометрів, тобто їх сугубо всі треба. Какие-то более меньшим ремонтом ремонтируются, какие-то больше существенно. То есть много жерствянок, которые еще от Советского Союза остались, дороги. То есть, грубо говоря, не то, что там глина, но она на вид имеет глину. То есть жерствяные дороги – это такой местный материал. А це Херсонщина. Декілька кілометрів від основної траси. Дорога до села з обнадійливою назвою Надеждівка. Ви їхали за селом, бачили, які там ями? Які? Що там, якщо вскочить, станеться і підвеска, і все. Там ж в коліно ями воно за селом. І ніхто їх не ремонтує, нікому вони не треба. Водіям Полтавщини терпець увірвався давно. Ділянка міжнародної траси Харків-Київ, що пролягає через їхнє місто, в жахливому стані не перший рік. Щодня нею рухається десятки вантажівок. Я оце їжу, по цих дорогах, блін. Я не знаю, отпаде чи колесо отпаде, чи ресур отпаде, чи що отпаде. Бензин дорожає, все дорожає, а дороги не ділаються. Що за діла? Скільки можна тоді терпіти? У відчаї люди записали відеозвернення до Юрія Бойко і розмістили в інтернеті. А ще прийшли по допомогу до громадської приймальні народного депутата. Я зробив депутатський запит. Я прослідкую, щоб була відповідна реакція. Якщо реакції найближчим часом не буде, я знову поїду до Полтави. І я заставлю їх зробити те, що вони повинні робити. Я дав депутатський запит не тільки на ремонт дороги, а як були використані кошти. І при зміні влади вони всі будуть відповідати. А от жителі села Сімер на Закарпатті ремонту дочекалися. Однак самі цьому не раді. Щойно шляховики поклали новенький асфальт, як він пішов тріщинами. Ба більше, його можна як килим просто руками знімати. Ну, дивіться, рука тут залізає. Ну, прям залізає рука. Ну що з нього буде на другий рік? Юрій Бойко переконаний, гроші на ремонт доріг в Україні є. Принаймні, їх сплачують водії кожен раз, як приїжджають на заправку. Якщо підрахувати загальну суму податку за паливо на рік, то вийде близько 50 мільярдів гривень. Це не заслуга уряду. Це люди сплатили за те, щоб вони їздили по нормальним дорогам. Далі. Приблизно 50 мільярдів гривень, які, ну, з них 6 мільярдів йдуть до місцевих бюджетів на ремонт доріг, а інші йдуть в центральний бюджет. Все інше. Так ось вони, якщо побудувати на 12 мільйонів гривень, брати на кілометр дороги, це стандартна ціна, можна побудувати на рік 4 тисячі кілометрів дорог. Нардеп каже, підрахував, приблизно 90% українських доріг в непридатному стані. Через корупційні схеми гроші, виділені на ремонти, зникають. Підрядники борються між собою за хлібні ділянки. Та й немає нормальної організації робочого процесу. Але при правильному підході, впевнений Юрій Бойко, привести траси до ладу можна за 5-8 років. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер.